Сумського обласного художнього музею на поважному місці знаходяться портрети, персонні портрети українських гетьманів. Це портрет Богдана Хмельницького, і це державотворець. За нього саме зародилася гетьманщина, військо Запорізьке, це українська держава, яка все ж таки часто трактувалася як гетьманщина, хоча в документах вона йде як військо Запорізьке. І саме за Богдана Хмельницького ми вже почалося підніматися часто питання про українську незалежність, хоча до нього також зверталося до цього питання неодноразово. І все ж таки, що характерне для української персони? А українські персони, ну, у нашому музеї це в основному 17-18 століття, деякі, звичайно, початку 19-го. Вони характерні персони як для українського, так і для російського мистецтва. І часто ми знаємо, що кожна країна відрізнялася своїми портретами, зокрема Польща це сарматськими портретами. А от що характерно для персони, так це те, що вони були написані ще на зразок іконопису, дещо використовували певні характеристики іконопису, наприклад, площини зображення, локальні кольори, але на відміну від ікони, саме от портрети персонів виконувалися на полотні олійними фарбами, а ми знаємо, що ікони писалися темперними фарбами на дошках, і, звичайно, використовувався ще й указ. Гетьман показаний з булавою і, звичайно, із шаблею, саме от по моді того періоду, в якому він правив, і в Кореї, звичайно, в жупані із такою з модною перукою з страусиними перами. Обов'язково для персони було характерно це написи. Ті на такі ж написи ми зустрічаємо в іконах. Але тут позначено саме постать, яка відіграла певну роль в історії нашої України. Так, а якщо от брати самі ікони, зокрема персони, то ми знаємо, що вони ніколи не підписувалися, авторів на них немає. І от якщо порівнювати з гравюрами, то дуже є популярна гравюра саме голландця Вільгельма Гондіуса, який в 1651 році написав декількох портретів саме Богдана Хмельницького. Але оцей гравірований портрет саме Вільгельма Гондіуса, до речі, він зараз зображений на 5-гривневій купюрі, ну, де від деякі інтерпретації можна побачити певні от риси. Це вважається один з найдостовірніших портретів саме от Вільгельма Гондіуса. Наш портрет, звичайно, він виконаний вже в другій половині 18-го століття. Ну і, звичайно, зима от характеристиками персонного типу. Ми знаємо, що, наприклад, булава саме Богдана Хмельницького, вона зараз зберігається в одному з варшавських музеїв, музеї військовому. Ми знаємо, що саме от якщо брати прапор Богдана Хмельницького, він зараз зберігається в Стокгольмі, це от, звичайно, це Швеція. І тому от, знову ж, ця особистість була однією з найяскравіших в історії України. Сам Богдан Хмельницький мав дуже гарну освіту, він дуже знав богослов'я, знав слов'янську мову, знав латинську мову, навіть будучи у полоні в Турції, він також освоїв турецьку мову. І, звичайно, це дуже допомагало йому в дипломатії. Це була дуже така освічена, дипломована персона, яка вміла з усіма домовлятися, хоча, звичайно, історичні перипетії внесли свої корективи. Хочу сказати, що цей портрет реставрувався у 50-х роках, у 80-х роках. Нам допомагала Київська державна реставраційна майстерня. Ну, звичайно, тому має робота другої половини 18 століття має такий бездоганний, більш-менш бездоганний вигляд. Хоча, звичайно, з певним часом роботи потребують додаткової реставрації, бо є певний температурно-вологісний режим, якого потрібно дотримуватися, і певні умови зберігання, яких ми намагаємося знову ж, щоб воно було все правильно. Бо якщо температура занадто висока, то це шкодить експонату. Якщо температура занадто низька, це також має негативні наслідки. Тому що все ж таки ці роботи виконані на полотні. Ми знаємо, що до вивчення портретів Богдана Хмельницького зверталися історики, такі як Михайло Грушевський, Володимир Антонович. І, звичайно, кожен намагався дослідити ще якісь особливості даних персон або ще якихось портретів. Ми знаємо, що навіть ікони створювалися з образом, де також був присутній саме Богдан Хмельницький, зокрема, це Покрови, де от часто дійсно можна зустріти гетьманські образи, козацькі образи. І також це, ну, відіграло певну роль. Це повага до, в першу чергу, до людини. Це все ж таки розуміння її ролі в історії релігії, в історії православ'я, як захисника. Персони у нас на поважному місці. У майбутньому ми знаємо, що в музеї планується створення це панської вітальні, якщо дійсно справа дійде до наших задумів, відновлення музею, то буде у нас панська вітальня, будуть представлені майже всі персони. І, звичайно, буде акцент на, скажімо, найшанованіші образи в історії українського народу.